Бачили ми напередодні інтерв'ю Кирила Буданова, велике, за Washington Post. Він сказав наступне, що Україна має зробити все, щоб до літа Крим повернувся додому. От як думаєте, наскільки перспектива така позитивна є, що дійсно ми цього року вже зможемо поїхати в Крим? Я викажу виключно воєнну, підкреслю, воєнну точку зору, бо насправді війна не роздільна від політики. А взагалі, чесно, це одне й те саме, що Карл фон Клаузевіц сказав, великий німецький противник Наполеона, що війна ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. І тут є ще політичний вузол, він теж доволі складний. Давайте ми його винесемо за дужки і подивимося на проблему суто під воєнним кутом. Чи це можливо? Абсолютно. Отже, далекобійні ракети класу Атакамс MGM-140 завдають ударів по Кримському мосту, до 300 кілометрів вони можуть бити. А якщо ізраїльтяни нам дадуть свою ракетну установку Лора, то вона може завдавати ударів до 500 кілометрів. Міст повністю падає під воду, стає під наш вогневий контроль і відбудові не підлягає. Це момент перший. З'являється у нас 12, 48, 64 сотня F-16-х, озброєні ракетами класу повітря-повітря AIMS-20 AMRAAM і з можливістю завдавання ударів 180 км по повітряних тілях, а також такими ракетами, як AGM-88 HARM, які здатні на відстані 150 км уражати усі зенітно-ракетні комплекси, особливо їхні радіолокаційні радіолокатори. Так от, комплексно ця техніка підходить до боротьби, вибиваємо всі зенітно-ракетні комплекси і збиваємо усі важкі транспортні літаки класу Іл-76, які будуть пробувати доправляти у Крим воду, хліб, продовольство і так далі, і тому подібне. Звичайно, не оминемо повітряних боїв, бо доведеться F-16 вступати у бої із тими самими Су-35, але впевнений на 100%, що в частині ведення повітряних боїв F-16 кратно переважає ці машини, і за кілька тижнів, кілька місяців, все воєнне і цивільне населення, котре є в Криму, і не треба до них ставитися з якоюсь жалістю, це так, вони всі вороги, поголовно, банально задихається, не мають ні зброї, ні медикаментів, ні продовольства. Виснажуються до такого ступеню, що на Перекопському перешийку просто банально кому нема зброю підняти. От і маємо філософію і сценарій цього бою, підкреслю, бою чи великої бойової операції. Але знову ж таки, це тільки воєнна компонента, чиста. Це далеко все набагато складніше у Кримському вузлі.